вільний народе незалежної України. І цим все сказано. Всього 4 слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На 182-й день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди. Нашої правди. Правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України. Через 6 місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Півроку тому Росія оголосила нам війну. 24 лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І 24 серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. 24 лютого нам казали: у вас немає шансів. 24 серпня ми кажемо: з Днем Незалежності, Україно! За ці 6 місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий. Хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя. Кому ми насправді не потрібні, а де для нас двері дійсно відкриті. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там, біля Росії. Ми почали поважати себе. Зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. І ми об'єднались. Ми ще не мали хаймерсів, але мали людей, що готові зупиняти танки голими руками. Нам не були готові закрити небо, але ми мали людей, які були готові закрити собою рідну землю. Український народ та його мужність надихнула увесь світ, дала людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно. І у ньому все ще перемагає не сила, а правда. Не гроші, а цінності. Не нафта, а люди. Ще вчора світ не був згуртованим. COVID-19 яскраво показав, кожен сам за себе. За 6 місяців Україна це змінила. У всіх світових підручниках з історії буде розділ «Часи, коли світ об'єднала Україна». Коли у демократії знову виросли зуби. Коли тиранія отримує відповідь тією мовою, яку розуміє. Хтось казав, Європа більше не гравець, слабка, роз'єднана, пасивна, сонна. Україна розбудила весь континент. Європа виходить на площі. Європа вводить жорсткі санкції. Європа одноголосно визнає: Україна – майбутній член Євросоюзу. Великий бізнес зрозумів, що гроші все-таки пахнуть кров'ю, гаром, смертю. Корпорації, бренди йдуть з російського ринку, і люди стали важливішими, ніж потенційні збитки. Ще ніколи у світі думка суспільства не мала такого впливу на політиків. Сьогодні люди диктують владі тренди і правила поведінки. Бути байдужим, неактивним, повільним – соромно. Бути нерішучим і занадто обережним – соромно. Говорити мляво, розмито і занадто дипломатично – соромно. Не підтримувати Україну – соромно. І казати, що від України є втома, соромно, дуже зручна позиція. Втома. Втома – це прикриття, аби закрити очі. І сьогодні ми чуємо від лідерів світу і від звичайних громадян: ми будемо з вами до кінця, до вашої перемоги. Шановні народи, ми завжди віддавали шану всім борцям за незалежність, називали цей день головним святом, а синьо-жовтий прапор – святинею. Прикладали руку до серця, співаючи гімн, гордо промовляли «Слава Україні» і «Героям слава». 24 лютого нам випало підтвердити слова справами. В цей день фактично відбувся другий всеукраїнський референдум. Знову головне питання, знову визначальний вибір, але цього разу сказати незалежності «так» треба було не у бюлетені, а в душі, у совісті. І йти не на дільниці, а у військкомати,
тероборону, волонтерський рух, інформаційні війська, або ж просто стійко і сумлінно працювати на своєму місці, на повну силу, на спільну мету. Ми змінились всі. Хтось народився вдруге. Як людина, особистість, громадянин, патріот, просто як українець. І це, звичайно, добра новина. Хтось зник. Не загинув, не помер, але розчинився як людина, як особистість, громадянин, як українець. І це, насправді, теж непогана новина. Ми більше не будемо заважати один одному. Ми зробили вибір. Для когось це Маріуполь. Для когось Монако. Але ми знаємо, кого більше. І ми нарешті стали дійсно єдині, нова нація, яка з'явилась на світ 24 лютого о 4 ранку. Не народилась, а відродилась нація, яка не плакала, не кричала, не злякалась, не втекла, не здалась і не забула.